ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову ожила. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить я всі... Наша хата не з краю. Що нам не все равно, в якому государстві ми будемо жити. Ми будемо жити або в государстві, де правять любі друзі, де правять заокеанські консультанти, або ми будемо жити в государстві. Ми цей вибір відстоюємо на майданах, відстоюємо своїм власним бажанням. Доброго дня, шановні колеги. Якщо президент це зробить, тобто призупинить цей указ, це буде крок, перший крок, який дасть можливість заспокоїти суспільство. Якщо він цього не зробить, наслідки всі, наслідки невідомі, які вони будуть на його совісті. Дуже просять педагоги, вчора в рядовий комітет ми підготували. Одним з центральних питань цього геть, раду геть, раду геть, раду геть. Приймаємо право сторону. Зраду геть, зраду геть. Ми хотіли би звернути увагу всього суспільства на те, що Конституційний суд з ініціативи правлячої коаліції стає політизованою структурою. І заява вчора п'яти суддів Конституційного суду про те, що на них чиниться тиск, є безпосередньою причиною того, що ми переконані у необхідності звернення значної громадської уваги на те, щоб Конституційний суд вийшов із політичного тиску.